В умовах карантину освітня сфера не стоїть на місці. Дистанційні методи навчання стали основними інструментами засвоєння навчальної програми. Як це виглядає на практиці, ми дізнавались у селі Велятино, де педагоги місцевої школи успішно апробують спілкування з учнями за допомогою сучасних засобів зв'язку. До такої великої роботи, дистанційної роботи, можливо, в Україні мало хто був готовий з освітян. Але ми не розгубилися, згадали всі ті методи і прийоми, як ми вміємо працювати, і, можна сказати, мобілізували всі свої сили, знання, всі свої матеріальні кошти і так далі, для того, щоб влаштувати, зробити технічну сторону того, щоб можна працювати. Зараз перед кожним вчителем України постало випробування, як відпрацювати ці навички разом з учнями в реальному часі під час дистанційного навчання. Дистанційне навчання на підставі пункту 4.2 положення про дистанційне навчання, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 25 квітня 2013 року, номер 466, під час карантину заклади освіти можуть організувати освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання. Мультимедійні платформи дозволяють вчителям як тримати зворотній зв'язок з учнями, так і перевіряти їх успіхи у засвоєнні шкільної програми. Дистанційне навчання нас поставило в такі рамки, що ми змушені були з дітьми шукати виходи, як з ними зв'язатися, як їм задавати завдання і відповідно підготовка до ЗНО. Я скажу вам, що діти як на уроці, так само діти онлайн. Хто позитивно налаштований працювати і отримувати знання, так само онлайн діти активно працюють, посміхаються, раді бачити вчителів. А хто, так би мовити, не дуже хоче працювати, так само і онлайн не дуже радий нас бачити. Я надіюся, що з онлайн навчання діти візьмуть для себе багато, бо хто хоче вчитися, той буде вчитися. За словами директора Велятинської школи пані Наталії Цифри, незважаючи на карантинні обмеження, школа продовжує виконувати свою головну місію, а саме навчати та виховувати дітей, хоч і відбувається це у дистанційному форматі.